31 жовтня 2012 року виповнюється 16 років з дня затвердження у 1996 році причорноморськими країнами Міжнародного дня Чорномор'я. Пізніше у 2009-му урядами Болгарії, Грузії, Туреччини, Росії, України було прийнято стратегічний план дій щодо збереження навколишнього середовища та реабілітації Чорномор'я, розповідає Наталя Білякова. 31 жовтня наша знімальна група відвідала Севастопольський дельфінарій, де відбулася прес-конференція, присвячена Міжнародному дню Чорного моря. Сьогодні тут піднімалися чисельні екологічні проблеми, що стосуються кожного мешканця Севастополя. Організаторами прес-конференції виступили Інститут біології південних морів, лабораторія БРЕМА, Міжнародна громадська організація Чорноморська рада з морських савців, ЧП «Біологічна станція», Товариство «Країна дельфінарія», Суспільна організація «Оазіс», Рада громадських екологічних організацій при Держуправлінні екоресурсів в місті Севастополі та ще ряд наукових, екологічних і громадських організацій. Мета заходу – інформування суспільства про тенденції в процесах, що відбуваються у флорі та фауні Чорного моря, та ролі організації екологічних знань у збереженні популяризації чорноморських дельфінів. Зрозуміло, що тут обговорювалися найболючіші проблеми екології Гераклійського півострова. Про збереження природних джерел прісної води розповідала найпочесніший активіст екологічного руху Севастополя Ніна Петінцева. Сейчас уже, извините за грубость, до такой наглости дойти в магазинах, поставить бочку и продавать там по 55 копеек эту воду. Когда у Ермакова, он правил в городе, были документы, что подземные источники являются достоянием жителей города, и никто не имеет права продавать воду, пока не будет колонок. Ніна Єфімівна з болем згадує про велику кількість джерел, що існували в Севастополі навіть у центрі міста. А тепер вона змушена захищати останні, поки ще доступні для севастопольців. Це вона, маленька тендітна жіночка, закривала від бульдозера своїми плечима джерело, що на Максимовій дачі. Вона впевнена, Севастополю не потрібна прісна вода з Дніпра, бо місто стоїть на воді. Севастополю потрібні справжні фахівці та небайдужі до збереження рідної природи люди. Севастополь врятує краса, чистота та доброта, стверджував на прес-конференції Олександр Куриний, що багато років працює на нафтосміттєприбиральному судні. Є така професія – родину очищати. Стихійне бідствие – це пластик, це теж стеклянні бутилки, це ті ж фантики від цих сухариків і тому подобне. Це все діло, у нього, я називаю, нульова плавучість. Воно плаває, потім тоне, все це падає на дно. Є сотні квадратних метрів, покриті пластиком, пластиковою бутилкою. Под этот слой не попадает кислород и, естественно, погибает фауна, флора в этих местах. За словами Олександра Куріного, кожного дня з 5 ранку до 8 вечора вони збирають близько 2 кубів сміття. Хоча, за великим рахунком, це судно повинно використовуватися в надзвичайних ситуаціях, а не для прибирання сміття за неохайними мешканцями міста. Доповідь старшого наукового співробітника Інбюма Володимира Губанова мала оптимістичний характер, бо він розповів і про проблеми, і про тенденції оздоровлення Чорного моря. Совсем недавно указом президента Украины присвоен статус заказника, ботанического заказника общегосударственного значения малому филофлорному полю, часть Аркинецкого залива. Указ был опубликован. Большое филофлорное поле Зернова, охраняется достаточно давно. Малое, менее известное, но не менее замечательное памятник природы, охраняется с недавнего времени, но замечательная тенденция. Замусоривание берегов и акватории, как было отмечено, важнейший негативный момент. Безусловно, необходимо решать проблему замусоривания берегов введением серьезных штрафов, проведением бесед с отдыхающими. Необходима организация точек сбора мусора как на официальных пляжах, так и, на мой взгляд, что еще важнее, на территориях, в зонах отдыха, неофициальных, но тем не менее существующих. В пределах Гераклейского полуострова, к сожалению, повсеместно осваивается запретная для строительства прибрежная полоса. С этим нужно что-то делать. Пока еще есть что спасать, необходимо принимать срочные меры.
Штрафи та освітня діяльність – ось що може врятувати акваторію Гераклійського півострова, вважає Володимир Губанов. Отже, екологи насторожі чистоти нашого півострову. Але цього замало. Необхідно розуміння суспільства, що Севастополь та Чорне море – це наш дім. І настав час проявляти до нього любов не тільки на словах, а й на справах. От імені всіх, хто працює в дельфінарії, мені би хотілося сказати севастопольцям – любите свой город по-настоящему, откликайтесь на призывы вот таких активистов, неравнодушных людей, как Нина Ефимовна Петинцева. К сожалению, у нас таких людей не очень много, и они остаются в меньшинстве. Может быть, поэтому наш город так страдает от загрязнения. До сих пор его бухты не сияют чистотою. И вот эти планы о превращении Севастополя в центр международного туризма, они все-таки остаются пока что планами, а скорее даже мечтами. Приходите к нам. Дельфинарий – это вот такой остров надежды. Надежда на то, что Севастополь будет чище, краше, и что мы оставим его нашим детям прекрасным.